Без світла, ліфту та гарячої води. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки на робочій залишилися без електропостачання. Енергетики знеструмили будинок через заборгованість керуючої компанії, яка його обслуговує. І так майже 300 мешканців опинилися без елементарних зручностей. На знак протесту навіть перекривали дорогу. У ситуації розбиралася наша Марія Трибушенко. Із речами, продуктами та холодильником пан Віктор тікає з власної квартири на дачу. Бо без світла жити у квартирі неможливо, каже чоловік. Він мешкає у будинку 18 років, але електрику вимкнули вперше. В п'ятницю приїхали якісь представники, ну, я так розумію, з ДТЕК, там, у яких є розрішення. Ніхто не знає, як це відбувалося, тому що люди, ну, працюють періодично ще. Вот прийшли, знаєте, як рейдерство, відключили світ і все. У мешканців будинку немає прямих договорів з оператором на постачання електрики. За рахунками сплачувала керуюча компанія «Созідатель». Саме вона заборгувала постачальнику послуги величеньку суму. Тому енергетики електропостачання вимкнули. А зо 300 мешканців багатоповерхівки на робочій 18 без елементарних зручностей. Бо в будинку все на електриці. Найважче людям з інвалідністю, хворим та літнім пожильцям. Никакая техника не работает. Три дня нет света. Мы ходим как бомжи. Что это такое? Не постирать, не погладить, ничего. Это безобразие. Въезжаем, мы понимаем, что лучше проживать. Или живем на шестом поверхе, там нема світла, нема ліфта, мы не можем оставить походить. Жаліється Ірина Володимирівна. Каже, все, що було в холодильнику, викинуло на смітник. Тепер харчується їжею швидкого приготування. Остатки сала пока лежат в коробочках, я просто не выбрасываю, потому что в горячей воды нет помыть, хотя уже идет запах. Зі скаргами жильці зверталися до керуючої компанії ДТЕКу та компанії постачальника послуг «Ясно». Проте усюди діставали від коша. На знак протесту мешканці навіть перекривали проїжджу частину неподалік від перехрестя з вулиці Уральської. Проте і це не допомогло. Жильці просто перекрили дорогу, тому що нас довели до цього. Ніхто нам не відповідає, нас всі ігнорують. Мы, судя по всему, остаемся без света. Отлично реагируют городские службы, которые это все отключили. Не фиксируется никаких ни заявлений, ничего. Енергетики кажуть, керуюча компанія накопичила борг у розмірі 72 тисяч гривень перед компанією-постачальником послуг. Через це їх співробітники і відключили будинок від електрики. Ми своєчасно надали повідомлення про наявність боргу і загрозу відключення, на що Созідатель не відреагував. А в даному випадку у нас прямих договорів з населенням відсутні. У нас Созідатель розраховується по общому загальному обліку по цьому об'єкту. На даний момент контакт Созідатель на контакт не виходив по урегулюванню даних заборгованостей. Адвокати говорять, дії постачальника електрики цілком законні. В даному випадку жителів дому в цьому договорі фактично немає, тому що заключений прямий договор, колективний, так сказати, між юридичним одним лицом і другим. Тобто одне юрлицо поставляє другому, а друге має розраховуватися. В цій ситуації було б правильно жильцям зібратися на зібранні і прийняти рішення у заключенні індивідуальних договорів, а краще всього створити ОСМД. Ми звернулися до компанії «Созідатель», проте там від коментарів на камеру відмовились. Повідомили лише, що наразі вирішують проблему в ДТЕК. Тож, не маючи індивідуальних договорів з енергетиками, мешканцям лишається тільки чекати, коли керуюча компанія сплатить по рахунках. Марія Трибушенко, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».